заспіваємо наш другий гімн «Я русин, бо єсть і буду». Я русин був, єсть і буду, я родився русином. Наконець хочу подякувати všetkým тим, хто способствував тому, щоб фестиваль состоявся. Це і обласне управління національності і міграції, це Центр культур національних меншин, який є в Ужгороді. На жаль, обласне управління, тепер вже департамент культури, нам ніч не помог. Це дуже шкода, за останні 15 років такого ще не було. Навірно, він не розуміє, що є ще у наших Карпатах русинська культура, що треба культуру розвивати, що треба обогащати общеукраїнську культуру, і нам було досить чудно. Окрема вдячність депутату Верховної Ради Василю Петьовці, теж саме, котрий допомог провести наш фестиваль, а також всім волонтерам, котрі безплатно трудилися для того, щоб цей фестиваль состоявся. Ми не планували дуже багато колективу, бо то потім змучує людей. Так, було б так, що по 4-5 годин підряд, так вирішили, що не будемо тільки кликати. Два колективи по якимось обставинам не прийшли, але я думав, що ми з вами достали велике удовольствие, побувавши на цьому фестивалі, вчувши, які наші красні голоси, а їх є все більше і більше. Ми тепер маємо право і маємо можливість вибрати. Молодь починає співати, фольклор починає далі розвиватися, наш язик продовжує жити, доки жиє язик, доки жиє наша культура, доки ми є русини. Всім вам хочу дуже файно подякувати, що знайшли цей час і прийшли на наш фестиваль. Дозвольте подякувати і Євгену Івановичу Жупану за те, що він кожноденний у труді в честь русинов. Бог народив його талантом доктора, але він і добрий менеджер. Бог дасть вам, Євген Іванович, мира, радості духовної. А також желаємо много еліта всім русинам подкарпатським, котрі суть державотворчим народом, і остальним русинам у Словакії, в Мадярах, на Америці, котрі суть просто русини, на відміну від подкарпатських нас, котрі в свою історії создали свою державу, котра функціонала із 19-го року до 46-го. Це наша красива історія. Много еліта Євгену Івановичу Жупану, много еліта всім учасникам нашого фестиваля, много літа ведучим, котрі во время того стратили листки, попутали по очереді. Много еліта тим, хто слухав, і тим, хто з нами далеко. Много літа й тим, оскільки нинішній фестиваль записаний на відео і на аудіо, буде крутитися по нашому русинському європейському радіо, центр якого в Польщі FM, Lem FM, так називається
радиостанция. Многая и благая лета. Много